You're not excited, you know. Повернувся вообще, ну Артём. Папа. Сейчас, Артём, сейчас. Сейчас ему таки дать надо. Так, я хочу сфотографировать Трейси, Джона и Артёма. Жуки такі дурне, ходили 2 місяці тут карантин. А що? Що за фокус тобі? Настя? Я це тільки сьогодні знала. Я представляю. У нас ще дівчата такі сьогодні. І навіть на таку шляпу не було. Вона каже, що ви не знаєте, що голова врача. Вона каже, єлі-єлі привикла. Тут ще... А тут була, що ви стили голову, Пошли. Все, давай, пошли. Что, Зайка? Что, Зайка? Что? Ой.